Всеукраїнський конкурс хорового мистецтва «Щедрик Фест», який наприкінці грудня пройшов у Покровську, відкрив для країни справжню Донеччину. Край не лише працьовитих та завзятих, а також інтелектуальних, освічених, розвинених людей. Щедрик – це посол в усьому світі і миру, і це є такий бренд для України, яким ми повинні пишатися. Отже, з легкої руки покровчан Щедрик весняною ластівкою полетів по Україні. 25 січня зупинився на столичному вокзалі, де відбувся флешмоб з нагоди сторіччя створення Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця. Символізм заходу полягав в тому, що саме з Київського вокзалу 100 років тому капела вперше вирушила у велике світове турне, виконуючи знаменитого Щедрика. Висвітлювати цю подію прибули журналісти більш ніж 20 телекомпаній, включаючи світові ЗМІ. Маршрут капели має повторити камерний хор «Кредо», який став переможцем Покровського «Щедрик-фесту» серед 40 колективів зі всієї України. Проте головна мета хористів – не тільки відтворити географію капели Кошиця, а стати державним культурним проєктом, який вплине на підвищення закордонного іміджу України. Саме такий задум був у Симона Петлюри 100 років тому, і сьогодні він є актуальним як ніколи. Порвати інформаційну блокаду в Європі, відкрити світові українську душу та довести, що ми самобутні, талановиті і незалежні. Головна місія була показати світу, що українська культура є відображенням самоідентичності нації з дуже глибоким корінням і з дуже багатими здобуттями в сфері культури. Турне переможців має на меті не тільки популяризацію історії знаменитої різдвяної мелодії, а й просування українських економічних інтересів за підтримки культурної дипломатії України. Вважаємо своїм обов'язком така команда, яка зараз працює над цим питанням, щоб хор поїхав странами Європи і, звичайно, як і 100 років тому, закінчив свій виступ в Америці, в Нью-Йорку, в Карнегі-холі, для того, щоб зробити миру, Європі наголос на те, що Україна – це окрема держава, яка має свою самобутню культуру, свою душу. І те, що більше 100 років тому Україна розвивалася завдяки також і інвестиціям з Європи. Тут багато чого построєно за кошти європейських кооперативів, акціонерних товариств. Дуже багато чого було збудовано – заводи, фабрики, залізнична станція. Всі ці події, а також пересувна вулична фотовиставка «Культурна дипломатія України. Світовий тріумф Щедрика» підтверджують велику мету місії хорової капели Кошиця за кордоном і є частинами грандіозного проєкту під назвою «Через культурну дипломатію до економічної незалежності України». Наступним кроком стане підготовка до проведення у квітні інвестиційного форуму, який сформує презентаційну програму гастролей переможців «Щедрик-фесту». На форумі буде здійснена оцінка потреби українського бізнесу в інвестиціях та нових ринках збуту. Результат культурної дипломатії – залучення інвестицій та грантів на розвиток українського бізнесу, відновлення та вдосконалення інфраструктури Донецької та Луганської областей, а також ініціювання питання щодо збільшення квот українського експорту. Таким чином, наші люди за кордоном співочими голосами прагнуть заявити, що Україна – це окрема самодостатня нація, яка має право на політичне існування і власну державність.